В Одесі знесуть скандальну мансарду. Двоповерхова будова виросла на Князівській. Скандал розгорівся через її зовнішній вигляд. Документів на забудову у власника нема. У Гаску кажуть, що дали добро на забудову невеликої мансарди. У мерії обіцяють через суд домогтися знесення будови. Тим часом мансарда перетворюється у повноцінний будинок. Ми помітили, що вони відклонилися від проєктної документації, а іменно вони видвинулися на вулицю Князівську на 2 метри. Чем заняли земли города. Нами составлен акт, протокол. Это когда был составлен? В сентябре 2015 года? Нет, это уже мы составляли в этом году. В 2015 была зарегистрирована декларация. В этом году, в сентябре месяце, мы заметили данное строительство. Вот, и составили акт, протокол, дали предписание. На сегодняшний день предписание не выполнено.